Школа виживання «Дієуса» лише нове. Уперше на базі літнього табору учнів 5-х, 7-х та 8-х класів вчать самооборони, орієнтуванню на місцевості та військові майстерності. Табір розгорнули у 10-й школі, що на селищі Новому. Детальніше про школу виживання розповість Ольга Проценко. Наш загін! Лідери! Наш девіз! Через бурю, через вітер, завжди першим буде лідер! Ранковою лінійкою та виконанням власного гімну розпочався 7-й день в школі виживання. Військово-патріотичні заняття для школярів розгорнулись на 3 локаціях. Тяжкі пластини зняті, він не дуже тяжкий. На самому... Ого, тяжолий! Він не дуже тяжкий. Його загальна вага, якщо розраховувати з броньованими пластинами, яких зараз немає, він може важити до 20 кілограмів. Ось так основам військової майстерності учні вчать представники громадської організації «Цитадель». Для школярів підготували виставку військових обладунків. Ну, в житті було всяке. Ну, якщо дівчатки теж бувають в воєнні, теж їм треба знати, що домачка, також домачка приїжджають. Дівчатам теж треба це знати. Закидаєш назад, потім піднімаєш вгору за спину і в цей момент вирівнюєш кисть і ручку. Виходить оцей бігунок. Оце основне те, що нам треба отримати. Ось на цій локації проводять майстер-клас приборкування бойового батога. Я думаю, що це як метод виховання для сучасної української школи зовсім не підходить. Але от школі виживання, я думаю, навики досить непогані. Ну що ж, спробуємо. Закидаємо, так як говорив інструктор. Робите блок, після послаблюючи, так, накладаєте, після послаблюючи, забираєте нож, обов'язково залезу. Прийомам самозахисту вчить хлопців та дівчат тренер з Панкратіону. Самооборона вона зараз всім потрібна, тому що зараз дуже багато є поганих людей, особливо дівчатам. Я за період табору навчився, як передвигатися на частині обстрілів і багато чого. Я навчився лазити по канатам. І ще дуже вміли ховатися. Ми вирішили, що ми живемо в такий непростий час, що нам потрібно обов'язково виживати у будь-яких життєвих реаліях. Що це мається на увазі? Якщо ви потрапили в ліс, заблукали, ми наших дітей навчимо орієнтуватися на місцевості. Табір виживання на базі 10-ї школи діятиме до 25 червня. Ольга Проценко, Олександр Донцов. День за днем.